Всі волонтери фонду «Серце до серця» виглядають однаково по всій Україні. Вони мають ідентифікатори, вони мають сердечка і вони мають скриньки. На ідентифікаторах і на скриньках стоять номери. Всі волонтери пораховані. При фонді «Серце до серця» є лікарська рада у складі провідних лікарів, в даному випадку це реаніматологи, а також туди входять провідні реаніматологи тих областей, які в минулому році назбирають найбільшу кількість коштів. Тобто кількісний, якісний склад ради, він постійно змінюється, це різні люди. І от вони визначають, наприклад, яке обладнання найбільш необхідне на даний момент в областях. Тобто ми купуємо тільки те обладнання, яке нам говорять самі реаніматологи. Ми не придумуємо щось із голови.